На скайп-зв'язку зі студією Громадського зараз перебуває кореспондент «Укрінформу» у Польщі Юрій Банахевич. І з ним поговоримо про прем'єру фільму «Волинь» у Польщі. Юрію, вітаю. Скажіть, будь ласка, які перші враження ваші, також польських глядачів і критиків, можливо? Ну, про першу реакцію ще поки що рано говорити, тому що фільм тільки від вчорашнього дня потрапив на широкий екран. Тому, думаю, про якісь перші підсумки і перші враження польської аудиторії можна буде говорити за декілька днів. Коли вже будуть перші зрізи, наприклад, скільки, яка є відвідуваність кінотеатрів в Польщі і наскільки він насправді є популярним і глядач хоче його дивитися. От. Натомість кожен день якась з'являється інформація цікава в контексті цього фільму. Наприклад, якісь соцопитування, як цей фільм може вплинути на українсько-польські відносини, заяви політиків, і, власне, навколо цього і постійно триває якась дискусія в Польщі. І от що показують ці опитування, які їх результати? Власне, сьогодні я побачив свіже опитування, яке з'явилося в тижневику «Ньюсвік» польському. І це опитування показує, що лише 4% польських респондентів вважають, що показ цього, демонстрація цього фільму може покращити, може вплинути на покращення українсько-польських відносин. Натомість 27% опитаних вважають, що він погіршить ситуацію. І, власне, то, що я завжди теж говорю, що він посилить таке стереотипне негативне мислення, сприйняття поляками українців, сучасних українців. Юрію, а скажіть, будь ласка, от ви згадали про те, що політика висловлюється з приводу цього фільму. А що кажуть польські політики найчастіше? Яким чином вони використовують ось цей інформаційний привід? Ну, власне, от свіжа інформація вчора під час брифінгу в Сеймі депутати угруповання «Кукіз-15», це таке право-консервативне угруповання, яке, власне, вчора депутати від цього угруповання заявили, закликали МЗС Польщі, щоб польські дипломати активно лобіювали питання прокату фільму «Волинь» в Україні, оскільки це питання поки що не вирішене і, власне, я дуже сумніваюся, що воно може бути вирішено позитивно, це моя суб'єктивна точка зору. От. І ті депутати закликали МЗС Польщі, щоб фільм все-таки в Україні показали, тому що це є в національних інтересах Польщі, показати правду, про правду з точки зору Польщі, про ситуацію, яка відбувалася в першій половині 20-го століття на Волині. Пане Юрію, раз вже заговорили про суб'єктивне, то не можу не запитати про особисто ваші враження від фільму. Ну, як ми кажемо про суб'єктивізм, тобто скільки думок є дуже багато. І вони є різні, як і в Польщі, так і в Україні. Розбігаються ці думки, кожен бачить в цьому фільмі що своє. Як можу сказати про те, як я його бачу, мені здається, що режисер, в принципі, цього і не приховував, що фільм знімався виключно за спогадами польської сторони, за польської історіографії, польських консультантів. От. І тому його можна до певної міри, ну, з великою долею фактично вважати однобічним фільмом, тобто де враховане польське бачення цих трагічних подій. Фільм неоднозначний, важкий, дуже важкий, насперенасичений сценами насильства, брутальними, такими знятими крупним планом. Ось тому, скажімо так, людям із слабкою нервовою системою бажано його не дивитися. От, і якщо фільм триває майже 2,5 години, і десь з яких 2 години це є от, власне, ті сцени насильства, які, як кажуть, пишуть польські публіцисти, вбивають просто в крісло, втискають глядача,
і заворожують його своєю цією ненавистю. Антологія ненависті, так називають часом цей фільм, тому що дуже різні способи вбивств там відображено, і людина переживає це все буквально предметно і об'єктно, цю ситуацію. Режисер не дає простору для того, щоб людина сама могла домислити, як та ситуація, якась конкретна сюжетна лінія чи сюжет міг завершитися в цьому фільмі. Тому фільм складний, герої українські показано, більшість українських героїв показано досить в негативному контексті, в негативному світлі. Польські герої цього фільму в основному це є позитивні герої, ну, за деякими винятками. От, і напрошується питання, чи, власне, знімаючи цей фільм, чи там тому, в тих історичних реаліях, в тих селах, чи було все так чорно-біле, що в основному українські герої були всі негативними, а польські поляки, чи були всі позитивними. Ну, це, напевно, питання дуже якби символічне. І, звичайно, що на Волині стався величезний злочин. Звичайно, що пропорційно відповідальність української сторони є більшою, ніж польська. І це нам теж треба українцям усвідомити добре. Але це наша домашня робота, яку ми ще повинні зробити. І я переконаний, що ми її відпрацюємо. Але накидати якісь кліше, штампи, що це є правда в останній інстанції, напевно, теж було б не зовсім справедливо з польської сторони. Тому питання об'єктивності і правди, фактів, викладених в цьому фільмі, це ж до дискусії. Тому що навіть самі експерти в Польщі зазначають, публіцисти, що в фільмі дуже багато неточностей, є навіть придуманих фактів. Пане Юрію, наостанок хочу вас запитати, чи є усвідомлення того, що це все ж таки художній фільм? Тобто дуже багато зараз навколо нього дискусій, мені принаймні так видається, що сприймається він як документальний, як знову ж таки істина в останній інстанції, про що ви говорили. От чи, ну от як ви відчуваєте, чи розуміють поляки, що це все ж таки художнє кіно? Ну, власне, з цим є і проблема, мені здається, тому що в польське суспільство, власне, як і українське, ну, не сильно дуже багато читає книжок, тим більше документальних історичних книжок про цю епоху. От, і піти подивитися на цей фільм і, власне, скласти собі думку про події на Волині 43-го року дуже просто. І після того дуже складно якби змінити свою точку зору на підставі якихось інших переконувань, чи документів, чи там прочитаних матеріалів. Фактично дуже багато поляків, я побоююся, буде просто сприймати це як об'єктивну реальність, правду, і яка не підлягає жодним якби сумнівам. І далі з цього випливає який висновок, що можливо можна буде констатувати, що в найближчій перспективі відносини польсько-українські на рівні соціумів обох країн, особливо в Польщі, поляки по відношенню до українців, може суттєво погіршитися. Більше того, я дуже не хотів би цього, але є такі побоювання, що можуть ставатися акти насильства, наприклад, побиття українців в Польщі і так далі. Тобто треба бути готовими навіть і до таких сценаріїв. Юрію, дякую вам за коментар, дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Для наших глядачів на Громадському я нагадаю, що кореспондент Укрінформу у Польщі Юрій Банахевич був з нами на скайп-зв'язку.